Ми обговорювати тему конфіскації заморожених російських активів із Олегом Пензіним, виконувачем, директором економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, я вас вітаю в нашому ефірі. Я вас також вітаю щиро. Пане Олеже, власне, повний арешт російських активів на користь України є виправданим кроком у рамках міжнародного права, стверджує міністерка фінансів Сполучених Штатів Джанет Єлен. А які основні правові перешкоди можуть виникнути при конфіскації російських активів? Як ви вважаєте? Ну, дивіться, на сьогоднішній момент з точки зору міжнародного права є декілька механізмів, які можуть забезпечити передачу заморожених активів країни-агресора на адресу країни-жертви. Тобто це є позитивне голосування в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй, це є передача за рішенням суду, який візьме на себе юрисдикцію розгляду цієї справи, і третє – це угода про капітуляцію. Тобто от є такі три варіанти, які на сьогоднішній момент повністю визнані міжнародним правом. Коли ми з вами говоримо про американські пропозиції, то я би хотів трошечки уточнити. В цьому законі, який був проголосований Сенатом і поданий на підпис президенту Сполучених Штатів Америки і підписаний, там надаються повноваження адміністрації президента Сполучених Штатів Америки провести роботу щодо можливої конфіскації. Тобто це не імперативна норма виконати, а це провести роботу щодо. І ця робота є неможлива без спільної позиції країн G7. Чому? Тому що на сьогоднішній момент є дві світові валюти, є резервні дві валюти, це євро і долар. І ми маємо з вами розуміти, що будь-які дії, пов'язані із зміною в юрисдикції, зміною в правовому полі виконання цих валют, можуть суттєво змінити ситуацію на міжнародному фінансовому ринку. В чому є питання? Дивіться, на сьогоднішній момент є багато недемократичних режимів, які тримають свої валютні резерви у резервних валютах або в євро, або в доларі. І, до речі, це позиція Крістін Лагард, голови Центробанку Європейського Союзу, яка прямим текстом говорить, є великий ризик того, що якщо буде прецедент конфіскації на користь країни-жертви грошей країни-агресора, це може спровокувати вихід країн з недемократичними режимами, з резервних валют, що може в зв'язку із великою пропозицією на ринку, на фінансовому ринку, може обвалити фінансову систему Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки. Особливо, якщо врахувати, що в Сполучених Штатах Америки заморожено десь порядку 6,5, максимум 7 мільярдів доларів активів, а в Європі сума набагато більша, в Європі сотні мільярдів, тільки в Євроклірі обліковується порядку 190 мільярдів євро активів російського Центробанку. Тобто Європа набагато більш вразлива. Так що в даній ситуації рішення можливе тільки спільне. І заходи можливі тільки спільні. Тому, власне, ми і чуємо від Європейського Союзу, що вони розглядають можливості виключно використання доходів від заморожених російських активів. Тому що з позиції юристів Європейського Союзу, після того, коли російські активи були заморожені, вони вже не можуть приносити доходи. І всі доходи, що вони принесли після цього, це доходи не відносяться до юрисдикції Російської Федерації. Їх можна використати в тому числі і через механізм Ukrainian Facility, про який, власне, йдеться мова. Але там суми є значно менші, ніж самі суми активів. Там суми порядку 3-4 мільярдів євро в рік. Тобто, однозначно, це є питання, яке ще має вирішуватися на рівні перемовин міністрів фінансів країн G7. Пане Олеже, а як ви вважаєте, як це взагалі може спрацювати? Ну, от, наприклад, Велика Британія пропонує передати російські гроші Україні у вигляді позики, що гарантує виплату репарацій після війни. Ви кажете, що от європейські країни теж бачать свої варіанти, як використати ці кошти. Як взагалі це може спрацювати? Який варіант може спрацювати? Ну, якщо вже ми згадуємо по країнах, американці пропонують на суму заморожених російських активів випустити цінні папери і продати їх на фінансовому ринку для того, щоб отримати гроші вже з одного боку, а з другого боку не рухати російські активи, тому що
російський Центробанк і російське Міністерство фінансів вже відреагували на подібні пропозиції зі сторони Сенату і заявили, що вони збираються робити адекватні речі, наприклад, там конфісковувати активи американських і європейських компаній, які ще знаходяться на сьогоднішній момент на території Російської Федерації, там страшать ще якимись іншими карами фінансовими. Тобто, в чому є момент? Момент полягає в тому, що пропозицій є багато. Є пропозиції, ще раз кажу, випуску облігацій, є пропозиції позики, є пропозиції використання доходів. Все це має бути сформоване в єдиний пакет, який буде погоджений всіма країнами G7. Як тільки це відбудеться, тоді ми зрозуміємо з вами, яким, по якому шляху піде на сьогоднішній момент питання використання російських активів в інтересах України. В той же час, паралельно з цим, іде достатньо серйозна робота, пов'язана із реєстрацією нанесених збитків Російської Федерації суб'єктам господарювання, фізичним особам в Україні. І відкритий відповідний реєстр, туди подаються матеріали, там групуються загальний обсяг нанесених збитків. Для чого? Для того, щоб потім аргументувати, яку суму конкретно має бути передана Україні в різних варіантах, для того, щоб відшкодовувати нанесені збитки. Ще раз повторюю, сьогодні поки що зроблені достатньо великі кроки, що стосується легітимізації самої ідеї. Зараз напрацьовується механізм, як це зробити. Ми от вами тільки щойно обговорили можливі варіанти, як це буде зроблено. Але ще раз повторюю, все це має проходити через спільне погоджене рішення країн G7. Якщо ми розглянемо саме позитивні для нас варіанти, ми все-таки отримаємо ці гроші в будь-який варіант, так? А от, власне, за заявами Центробанку Російської Федерації, конфіскація заморожених активів не вплине на фінансову стабільність Росії. А які фактори можуть сприяти такій стійкості фінансової системи Росії в умовах санкційного тиску? Експорт. Тільки експорт. В сьогоднішній момент Росія активно експортує сировину. З початку активної фази бойових дій, з початку 2022 року, росіяни від експорту товарів, послуг, енергетичної сировини, в першу чергу нафти, отримали суми десь порядку 700 мільярдів доларів. Ну, тобто, ми з вами маємо розуміти, що такий обсяг отримання коштів, навіть без врахування наявності заморожених валютних резервів, дають можливість росіянам, наприклад, от, в 2024 році закласти в свій бюджет 120 мільярдів доларів видатків на війну. Так, є країни, які активно допомагають Російській Федерації отримувати ті гроші. На сьогоднішній момент загальний найбільший обсяг купівлі нафти зосереджено в трьох країнах. Це Китай, Індія і Туреччина. Так, на сьогоднішній момент є цілий ряд сировинних ресурсів, які не потрапили під санкції, навряд чи потраплять. Наприклад, той же самий природний газ. В Європі на сьогоднішній момент по відношенню до російського природного газу немає жодних санкційних обмежень. До речі, як по відношенню до скрапленого газу. Так що, я вже говорю, там, рідкоземельні метали, будь ласка, жодних санкційних обмежень. Росатом, ну, будь ласка, будь-яких санкційних обмежень. Тобто, рахувати можна достатньо довго. От саме через механізм отримання коштів від експорту товарів і послуг, пов'язаних із цими товарними групами, Росія отримує ті кошти, які необхідні їй для того, щоб фінансувати війну. І більше того, ми бачимо, що мова не тільки в грошах, мова і то, що певні країни допомагають обходити санкційні обмеження, продаючи Російській Федерації товарів подвійного використання, заборонені санкційними обмеженнями, наприклад, устаткування для промислових підприємств. Ну, вже на сьогоднішній момент ми чуємо і від представників Сполучених Штатів Америки, які відвідують, зокрема, Китай, певні позиції з приводу того, що компанії, які здійснюють подібні речі, можуть потрапити під вторинні санкції. Абсолютно чітко. Ну і набагато жорсткіше зараз стала ситуація із контролем фінансових операцій, пов'язаних із санкційними компаніями.
Ми бачимо, що і Арабські Емірати, і Китай, і Туреччина активно, фінансові структури, активно відмовляються від операцій з російськими компаніями, тому що можуть потрапити під вторинні санкції, що може ввести Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки. Нічого не стоїть на місці, все рухається. І просто треба розуміти, що цей санкційний маховик, він надзвичайно інертний. Він дуже важко розкручується. Після того, коли він розкрутився, він починає виконувати свою роботу, зупинити його буде надзвичайно важко. Але розкручується він довго. От рахуйте, вже більше 2 років. Пане Олеже, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую. Я нагадаю, це був Олег Пензін, виконавчий директор економічного дискусійного клубу.